Мільйони людей на сході країни потребують допомоги, звітують міжнародні та вітчизняні організації. Згідно з дослідженнями Київського міжнародного інституту соціології, майже 60% опитаних вважають, що благодійна діяльність фонду Ріната Ахметова запобігла гуманітарній катастрофі на Донбасі. Про унікальний досвід надання допомоги і про людей, які її потребують, розповідає виставка, що відкрилася у Дружківці. Людмила Бондар – багатодітна мати. До Дружківки приїхала з Авдіївки. Рятувала дітей від небезпеки. З ними й прийшла на виставку в історико-художній музей. Експозиція про діяльність фонду Ріната Ахметова та його гуманітарного штабу. Про масштабну допомогу мирним жителям, які стали заручниками бойових дій на Донбасі. В то время не було продовольствия, магазини були закриті. Это практически были пакеты для выживания. Я знала, что мои дети голодать не будут. Лариса Топор із сім'єю переїхала в Дружківку з Ясинуватої. Згадує, як вчасно прийшла допомога для родини. Фонд оказав нам допомогу в виде гуманітарної допомоги продуктової, і це було для нас великим спасенням. Згодом Лариса сама стала волонтером гуманітарної місії. Это огромная организация, где работает очень много людей, которые приносят большую помощь людям. Это и в лекарствах, и в продуктах. Если бы он не помогал, я не знаю, что бы было. Погибло бы очень много людей, мне кажется, и морально, и физически. Про те, що мирні жителі на сході країни потребують допомоги, свідчать результати опитувань. Согласно последнему исследованию Киевского международного института социологии, 85% жителей Донбасса подтверждают, что не выжили бы без помощи Рината Ахметова. При этом 57% украинцев убеждены, что благодаря его помощи была предотвращена гуманитарная катастрофа. С первых дней военного конфликта и до тепер фонд Рината Ахметова поддерживает людей с инвалидностью, летних и детей. Если у людей стоит цель помочь другим людям, которые попали в беду, ну, это просто уже выше всяких похвал. Я думаю, что вообще о деятельности фонда знают все. Для експозиції музею передали унікальну фотокнигу «Донбас і мирні», яку видав фонд Ріната Ахметова. Вона про людей, які опинилися в епіцентрі одного з наймасштабніших збройних конфліктів сучасності. Эту выставку посетят учащиеся всех школ, и они просто посмотрят и увидят эти цифры, скольким людям была оказана эта помощь. И каждый, я думаю, задумается о том, что творить добро нужно каждый день. Наталія Луба, Юлія Покідіна, Максим Запорожець. Деталі.